сестро мужу. А ти, пречисте святая, ти, сестро Феба молодая, вона ти в пелену взяла і геть у полоні взяла. І на могилі серед поля, як то вольно роздоли. Туманом сивим сповила, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, очарівниченька моя, мені ти всюди помагала, мені ти всюди доглядала. В степу, в безлюдному степу, в далекій неволі. Ти сіяла, пишалася, як та квітка в полі. І з казарми нечистої, чистої, святої, пташечкою вилетіла. І понад зі мною полинула, заспівала. Ти золотокрила, немов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною, своєю Божою красою, гориш ти, зоренька моя. Моя порадниця святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі і ввечері, і рано, витай за мною і учи, учи неважними устами сказати правду. А як умру, моя святая, моя ти мама, походи ти свого сина в тому вину, і хоч єдиною сльозиною в очах безсмертних покажи. Купи зійшлися, наче жили з України, брати розійшлися. Покинули стару матір, то жінку покинув, а то сестру, а найменше молоду дівчину. Не вертаються три брати, по світу блукають. Пустила стара мати три ясні полі, а невістка посадила високу тополю. Три ябори посадила сестра продовину, а дівчина заключена червону калину. Плачі стара мати, плачі жінка з дочками, не топлі хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть з домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі їм терпом заростають. І цю жала, втомилася, не спочивай, пішла в снопи пошкандивала, і вона сина годувала. Воно сповитеє кричало у молодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй цей син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а женатий, на волі бачиться бой сам. Уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула взяла. Його тихенько сповела, та щоб дожать дала нового, ще копу дожинать пішла. Живучи, то ви елегії не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що? Не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люди зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називають її раєм, цієї хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела, і повиваючи співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. В тім гаю, у цій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя, роботи тяжке, ніколи і помолитись не дають. Там матір доброю мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. Там батько плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете? Вертай вам виросли чужі,
все подивіть. Найма сестри, він реке. Була чорнобрива, козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню. Стара не спитала, за сивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий. Будеш панувати. Не хочу я панувати. Не піду я, мама. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, у троні лежати, ніж його побачить. От так тая чорна брига плакала, співала. І на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер віє, гуляє по полі. Край дороги гне тополя до самого дому. Минають дні, минають ночі. Минає літо, шелестить позовне листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де? Ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої. Серед степу широкого на вкраїні ми, що плани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покинув, і полину до самого Бога молитися. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру. А найменший – молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу топу лебедину. Я сирота з Вільшаної. Сирота, бабусю! Батька ляхи замучили, а мене боюся. Боюсь згадать, моя сиза, узяли з собою. Я молилась, я плакала, серце розривалось. Сльози зсохли, душа мерла. О, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову. Вдвоє, втроє витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубко, може я грішила. Може Бог за те й карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карі очі. Полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька.
Оленька молилась неволі. Ні, бабусенько, а за милого долю. Карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу. Страшно сказати, я думала занапасти душу. Якби не він, може б і занапастила. Він сирота, хто без мене його привітає? Хто про долю, про недолю, як я спитає? Хто обійме, як я його? Хто душу покаже? Хто сироті убогому добре слово скаже? Я так думала, бабусю, а серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька зосталась. І він один, один на всьому світі, один мене любить. А почує, що я билась, то й себе погубить. Так я думала, молилась, ждала, виглядала. Нема його, не прибуде. Одна я осталась. Полицюк Уляна, Тарас Григорович Шевченко, «Ой, одна я одна». Ой, одна я одна, як булиночка в полі, та не дав мені Бог. Де ж дружина моя? Де ви, добрі люди? Їх нема, я сама, а дружини не буде. Пасюк Вікторія, уривок із Фаріса. У всякого своя доля, і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той незитим оком за край світа заглядає. Чи нема країни, щоб загарбати з собою, взяти у домовину? Той тузами вбирає свата в його хаті, а той ніжком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий. Як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінки. А той щедрий та розкошний все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, що із його сердечного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як нягнята. Нехай каже, може так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, до якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Ділакова Катерина, Тарас Шевченко, вітер з гаєм розмовляє. Вітер з гаєм розмовляє, шепче за сокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалки на світі немає. Пливе човен в синє море, а воно заграло, погралися гори, хвилі, і скіпок не стало. Недалекий шлях, як човновий до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Погралися добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота? Не чув і не бачив.